Північна Корея розглядає можливість постачання Росії нових моделей тактичних керованих ракет для можливого використання Кремлем у конфлікті з Україною. Про це повідомив глава оборонного відомства Південної Кореї Шин Вон Сік в інтерв'ю «Янхаб». Шин Вонсік наголосив, що Північна Корея може випробовувати нові твердопаливні балістичні ракети середньої дальності вже у цьому місяці, а також може запустити ракету дальнього радіусу дії, щоб ескалювати напруженість напередодні ключових виборів у Південній Кореї і Сполучених Штатах Америки. Шин також вказав, що система озброєння, Представлена північнокорейськими засобами масової інформації під час візиту лідера Кім Чен Іна на завод з виробництва боєприпасів на початку цього тижня, імовірно, включає балістичні ракети малої дальності, придатні для переносу тактичної ядерної зброї. Північна Корея вперше випробувала балістичну ракету малої дальності у квітні 2022 року. Це новий тип зброї із заявленою дальністю польоту від 100 до 180 кілометрів, відзначив шин.